з України. Новини на відкритому. Студія Вікторія Вахрушина. І наша команда готова розказати про головні події середи, актуальні на цю годину. 25 людей травмовані, 8 загинули, понад 600 будинків пошкоджені. Нікополь під щоденними обстрілами рашистів. Тепер вже офіційно. 1 вересня навчання у школах Дніпра стартує дистанційно. Одні українці ладні віддати останню копійку на ЗСУ, а інші заробляють на війні мільйони. У Дніпрі затримали псевдоволонтерів, які торгували гуманітаркою. З думками про перемогу та турботою про захисників. У терцентрі Дніпра шиють спідню білизну для захисників. І про це та інше більш детально. Вдень російська армія знов обстріляла Криворізький район. Поцілили зі ствольної артилерії по населеному пункту Велика Костромка Зеленодольської громади. Про це повідомили в головному управлінні ДСНС України у Дніпропетровській області. Через влучання снарядів виникла пожежа. На місці працюють рятувальники. На щастя, людей не зачепило. Вже більш ніж місяць Нікополь на Дніпропетровщині ледь не щодня під постійними обстрілами. Окупанти гатять по мирному населенню, тероризують і вдень, і вночі. За цей час російська орда частково або повністю знищила в місті вже понад 600 будівель. Про нещодавні удари по Нікополю подробиці в нашої Ольги Величко. Був сильний вибух. Там внизу було чуть. А вже утром вийшов, подивився, тут горе. Так нікопольчанин Віктор згадує одну з найстрашніших ночей в їхньому місті. З 10 на 11 серпня рашисти вдарили по середмістю Нікополя. Тричі обстріляли з градів. Поцілили ось у цю багатоповерхівку. У цей час хтось вже відпочивав, а хтось тільки готувався до сну. Як завжди, коридор, дві стіни, підлога. Лягаємо і вже як серіал ми ждемо, коли в нас утром, в обід вечором, це серед ночі. Ворожі снаряди прилетіли у квартири на 3-му та 4-му поверхах. Ось в цю квартиру на 3-му поверсі поцілила російська армія. Сюди, за словами місцевих, прилетіло 2 снаряди. Тут проживала літня жінка. Та тепер від її оселі залишились самі стіни, та й ті не всі. У квартирах поверхом нижче повилітали шибки, стіни пішли тріщинами. Квартиру пані Марини дивом не зачепило. Жінка каже, вціліли навіть вікна. Розповідає, залпи рашистів вже розрізняє за звуком. Спочатку йдуть як вистріли. От йдуть таке, а потім тільки починаються взриви. Зриви почалися, це я думала, що в мене в квартирі стала і не знаю куди, що, як, навіщо пускається цей сусід. Кінечності у нього побиті та в крові. Як він живий залишився? Декілька днів поспіль завали розбирає пан Андрій. Робочий каже, уже трохи порозгрібали руїни, а в перший день після вибуху був жах. Пліти повалені, ну страшно, тут дуже багато було. В даний момент я знаходжуся один в частному домі. Тобто неізвісно, що буде. На ночь собак відстегую, тому що, мало ли, якщо мене хоч привалять, то не хоч живий я останусь. Місцеві кажуть, вибухова хвиля була такої сили, що шибки порозлітались на десятки метрів. Тієї страшної ночі один із снарядів впав і посеред площі. Комунальники яму вже засипали. Вирва, кажуть жителі, була майже у зріст людини. Ще однією ціллю рашистів тієї ночі стала ось ця п'ятиповерхівка. Окупанти вщент розбили декілька квартир. Ще в декількох повибивало вікна. Удар був такої сили, що вибух чули в іншому кінці міста. Удар начебто наша дев'ятиповерхівка. Побачила жахіття. Аж вже на третій день я роздивлялася, як пішла. Зразу я глянула на цього. Я взагалі з кроваті вскочила і не знаю, куди біжати. Прибіжала, біжала в коридор, упала. Син увиділа, говорить, мама, що случилось? Я говорю, так а що ж, говорю, і балкони, говорю, у нас валяться, що це таке страшне, я говорю. От. Я думала, що у нас балкони, второй, третій етаж, на второму етажі, думаю, рухнули вони. Коли ні, а потім дивимося. Що тут уже это вот зарево було таке. От вони ж говорять, що коли вистріл, виходить, що 10-12 секунд і все. От і у нас так вийшло. Посередіть, дивіться, що сталося в квартирі.
Ніч на 11 серпня принесла горе в родину Людмили Сергіївни. Ворожий снаряд прямим влучанням розбив квартиру та забрав життя її 81-річного чоловіка. Він був у той комнаті, а там була кімната його угловая. А це моя була. Без 15:12. Він 10 хвилин так заснув. Сина тут в коридорі лежав. І коли ракета упала, він встиг мене витягнути. А його вже ні. Його вже все присипало. Кричить батя, все. Людмила Сергіївна від горя не стримує сліз. Каже, чоловік був для неї і душею, і серцем. І мене так жалів. Мене тепер ніхто так не пожаліє. Ми з ним прожили 56 років, душа в душу. Такий чоловік був. Він мені посуду не давав мити. Іди, Людочка, дихни, а я помию. Ми приїхали з Херсона в 78-му году по визову сюди, на ніточну фабрику. Получили квартиру. Він радувався, як мала дитина тут бігала. Чотирьохкомнатна, балкон, все. Тепер все. Руський мир забрав все. Фашисти, собаки. Щоб їм дихати не було, як хто там. Активно обстрілювати Нікополь російська орда почала із середини липня. Повсякчас гадять прицільно, каже міський голова Олександр Саюк. На зараз в Нікополі в нас пошкоджено 636 будинків, 10 з них зруйновано. Загибло 8 нікопольців і 25 травмовано. Місто визнано як місто, де йдуть активні бойові дії, тому нікопольці мають державну підтримку, вони виїздять в другі більш безпечні райони. А хто виїздити не має можливості, обіцяє нищити ворога, навіть не маючи зброї. Ні клаптика своєї землі не віддадуть. Нас перемогти не можна. Якщо вони навіть, не дай Бог, вони сюди прийдуть, я знайду, що зробити, щоб їх не було. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Тепер вже офіційно. Навчальний рік у школах Дніпра розпочнеться дистанційно. Таке рішення ухвалили сьогодні депутати під час 26-ї чергової сесії міськради. Причина – небезпека через постійну загрозу ворожих обстрілів та відсутність укриттів в освітніх закладах. Уроки проводитимуть як дистанційно у груповому форматі, коли весь клас разом із вчителем у відеоконференції, так і в індивідуальному, коли дитина виконує завдання, а потім відправляє їх педагогу. Графік дистанційного навчання вибудують для школярів різних. Віку. Влітку для освітян провели марафон із тренінгами, аби зробити онлайн-навчання більш ефективним. Нині педагоги Дніпра, зокрема і ті, що виїхали з міста, готові повернутися до дистанційного викладання. Більш детальну інформацію батьки можуть отримати у класних керівників чи адміністрації школи. Ми провели консультації з батьками. Батьки десь 70-80% підтримують це рішення. Крім того, ми провели консультації з педагогами, які виїхали з міста. Вони готові працювати дистанційно. Графік буде дуже комфортний для всіх школярів. І це теж саме стосується і спортивних шкіл та наших шкіл естетичного виховання. З материнським теплом та молитвою підопічні одного з терцентрів Дніпра шиють спідній одяг для захисників. Самі роблять викрійку, приносять тканину та передають готові вироби військовим. Кажуть, для них це декілька годин роботи, а для хлопців – необхідність. Сил додають ще й думки про перемогу. Як працює швейний міні-цех, розкажуть наші журналісти. Старанно, уважно і головне – з любов'ю та думками про перемогу. У такій атмосфері працюють підопічні одного з терцентрів Дніпра. Так, коли звичайну кімнату перетворили на маленький швейний цех, виготовляють білизну для захисників. Клаптик до клаптику, ниточка до ниточки. Свій внесок у спільну справу робить і Валентина Іванівна. Сама я зробила викройку. Не портніхи, ніхто не швеє. Ми вирішили шити отакі труханочки хлопцям. І от зробили викройку, і ми її увеличуємо і уменьшаємо.
всякі є у нас труханочки. А ткані стали нести люди. Просто прості люди. Жіночки зізнаються, кожній вже сьомий десяток. Однак сил на роботу вистачає. На їхньому швейному фронті дух підіймають думки про хлопців-захисників. Це ж якби позив кожної матері допомогти своїм дітям. Це ж наші дітки, вони ж там за нас стоять. За день кропіткої роботи бджілки-трудівниці терцентру можуть виготовити з десяток спідніх речей. Потім усе це добро пакують та передають захисникам. До білизни додають також засоби гігієни. Це приносили наші співробітники. Це зубні щітки, паста, шкарпетки. До речі, у нас був період, коли ми в'язали шкарпетки, теплі шкарпетки наші підопічні в'язали. Це для гоління, це і станки для гоління, і крем для гоління, це дещо придбали. Тут ось шампуні, пінка, чай, те, що ми можемо, ну, те, таке, що ми вважаємо необхідне. Ось такий пакунок уже відправляється до одного з медзакладів міста. Там відновлюють свої сили військові. Часто потрапляють до лікарень без особистих речей, тому допомога у вигляді білизни та засобів гігієни вкрай потрібна. При виконанні очередного бойового завдання ми з напарником, переход, взрыв, напарник погиб, я выжил. Ну, сам себя наложил турникеты, перевязался, через 3 часа меня нашли наши разведчики. Ну так. Дальше Краматорск, госпиталь, потом военно-клинический, потом сюда, ну, знаете, там на раненых. Здесь уже прооперировали, осколочный рук, ног, ожог правой кисти, правой шеи, ну, чуть слышу плохо. Такі пакунки допомоги підопічні терцентру передають вже не вперше. За час свого волонтерства нашили майже 400 одиниць спідньої білизни. Кажуть, своє міні-виробництво плекатимуть та вже мають плани на нові зразки одягу. Дар'я Пшенична, Олег Радіонов, Open News, телеканал відкритий. Живий ланцюг єдності. Одноіменну всеукраїнську акцію до Дня Незалежності України запустили лисичани. Кажуть, сьогодні, як ніколи, кожен українець потребує слів підтримки. Доєднатись до флешмобу просто. Треба записати відеозвернення до людей з будь-якого міста, села чи селища України. Обов'язкова умова – починати відео словами «Привіт, друже». Вказати, до кого ви звертаєтесь, звідки ви самі, а далі «Беру тебе за руку». Потім потрібно сказати щось хороше про населений пункт, якому передаєте привіт. Та висловити слова підтримки. Наприклад, «Привіт, друже з Херсона, я вчителька з Лисичанська, беру тебе за руку». Сумую за теплим морем Херсонщини та за її солодкими кавунами. Разом ми витримаємо та подолаємо всі незгоди. Знятий матеріал викладаєте на сторінці Facebook з хештегом «Всеукраїнський ланцюг єдності». Ми не можемо зараз взятися за руки, як зробили це у 1990 році. Проте ми можемо передати слова підтримки та теплоту своїх долонь навіть через екран. Приєднуйтесь до акції, записуйте відео і викладайте на своїх сторінках у соціальних мережах із хештегом «Всеукраїнський ланцюг єдності». На жаль, наша країна переживає зараз важкі часи. І тому ми маємо, як ніколи, підтримати один одного, показати усьому світові, що незважаючи на окупацію деяких наших місць і сіл, ми разом. Ми сильні. Ми українці. Одні українці ладні віддати останню копійку на ЗСУ, а інші заробляють на війні мільйони. У Дніпрі затримали псевдоволонтерів, які без жодних мук сумління торгували гуманітаркою, яку отримували з Європи та вітчизняних виробників. Допомогу мали передавати бійцям на передову. Чоловіки надсилали підприємцям офіційні листи від благодійного фонду з проханням допомогти ЗСУ і теробороні. А після отримання товару відправляли благодійникам листи подяки, начебто від захисників з фронту. Співробітники СБУ встановили, отриману гупну допомогу не до волонтери зберігали на орендованих складах, а продавали через торговельні точки та оптові бази Дніпропетровщини. В асортименті бариг були консерви, заморожене м'ясо та антисептики. На чистих на руку волонтерів взяли на продажі гуманітарки на 850 тисяч гривень. Під час проведення санкціонованих обшуків в орендованих зловмисниками складських приміщеннях вилучено гуманітарної продукції на декілька мільйонів гривень.
Також вилучена документація діяльності благодійного фонду, товаротранспортні накладні, акти прийому передачі, листи подяки, а також автоматична зброя іноземного виробництва з боєприпасами і готівка в різних валютах на майже 2 мільйони в гривневому еквіваленті. Наразі двох псевдоволонтерів затримано в порядку статті 208 КПК України. Ніби кратері на місяці. У Дніпрі все частіше впадають в око перехожих дірки в асфальті. Як пояснюють у міськраді, причина появи проваль – промисловий характер міста. Є багато покинутих неробочих мереж, які не мають мітки на топографічних картах. Ще один фактор – збільшення кількості опадів. Через зволоження ґрунту виникають порожнини та утворюється просідання асфальтового покриття. Але через воєнний стан комунальники ліквідовують лише ті провалля, які виникли через пошкодження каналізаційних, водопровідних та зливових мереж. Один із таких прикладів – вулиця Короленка. Там проблеми з каналізацією, тому фахівці спершу все відремонтували та готують ділянку до асфальтування. Була обстежена ділянка каналізації, яка проложена під проїзною частиною на глибині близько 4 метрів, за результатами якої було встановлено, що воно має пошкодження. Позавчора було ліквідовано це пошкодження, зроблена вставка, проведено зворотній засіб ґрунту і та відшлаковано. На теперішній час проводяться роботи щодо підготовки до асфальтування. Асфальт десь вже в дорозі. На сьогоднішній вечір буде ця ділянка заасфальтована. З початку року було організовано роботи по поточному ремонту, а саме усунення аварійної ямковості. І було навіть встигнуто усунути такі роботи на площі 52 тисячі квадратів. Але через введення воєнного стану та неможливість оплати казначейської державної служби України таких робіт, вони на сьогодні призупинені. І навіть виникла заборгованість за зазначені роботи у сумі більше 23 мільйонів гривень. Недопалки, пляшки, фантики та всяке ганчір'я. Такі скарби від дніпрян і гостей міста знаходять працівники Дніпроводоканалу у фонтанах та поблизу них. На балансі підприємства 15 водограїв. Щодня комунальники прибирають поверхню води від сміття, раз на тиждень чистять пило смоком, а двічі на місяць проводять так зване генеральне прибирання. Спускають воду і ретельно вимивають чашу від мулу та іншого непотребу. Фонтан не буде працювати одну добу. Чистка займає порядка 6-8 годин, потім призводиться набор води в чашу фонтану. Сьогодні цей фонтан, завтра фонтан театру, опери, балету, там, післязавтра сквер. А щоденно призводиться мийка різних фонтанів. «Укрпошта» планує випустити першу українську NFT-марку. Вирочені кошти спрямують на потреби ЗСУ. Про це генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський повідомив у своєму телеграм-каналі. Першою маркою в NFT-форматі стане вже відома «Руський воєнний корабель іди» у відомому напрямку. Та оскільки за «Укрпоштою» законодавчо не закріплено право випуску марок такого формату, національний поштовий оператор проведе конкурс на вибір партнера, який організує випуск, розміщення та продаж електронних марок. Взяти участь у конкурсі може будь-яка юридична та фізична особа, суб'єкт господарювання. Конкурсні пропозиції надсилайте на електронну адресу з позначкою «Конкурс». Дедлайн – 29 серпня. Рятувальники – герої без зброї. Вогнеборці Дніпропетровщини оголосили конкурс дитячих малюнків у пам'ять про екс-речницю ДСНС області Дар'ю Гречишчеву. Нагадаємо, трагедія сталася 15 вересня 2021 року на проспекті Богдана Хмельницького. Там вибухнула автівка, в якій знаходилась Дар'я та інструктор громадської організації «Український легіон» Олексій Кавлак. У пам'ять про загиблу та до Дня рятувальників, які відзначатимуть 17 вересня, і започаткували творчий конкурс. Взяти участь у ньому можуть діти від 6 до 18 років. Роботу оцінюватимуть у трьох вікових категоріях. Своєю творчістю малеча може подякувати надзвичайникам за їхню нелегку працю. Подробиці конкурсу на офіційній сторінці надзвичайників області у Фейсбук. Круглясті, соковиті та дуже дорогі. Цьогоріч, аби поласувати кавуном, доведеться викласти чи не пів зарплати. Передусім через те, що херсонські цьогоріч недоступні через тимчасову окупацію Росії. Та трошки посмакувати великими ягодами у Дніпрі все ж таки можна. Баштані хоч і не з Херсона, але не менш смачні та ароматні. Звідки привозять, у яку копійку обійдуться та чи безпечно їх їсти, дізнавалася наша Анастасія Вільхова.
Цьогоріч без херсонських. Вже не перший місяць на прилавках магазинів та ринках лежать великі смугасті ягоди. До війни головним постачальником кавунів була Херсонщина та Одещина. Та тепер клієнтам пропонують зелених велетнів переважно з Запорізької та Дніпропетровської областей. Сальону, Магдаліновка, Петриковка, Цяплінка тут, от відсюди часники. Ну, кожен там году, ну, мало тона вивозить, півтора тони. Ну, много нету его. Херсонок всегда мы грузили фурами, а сейчас нету, поэтому он дорого, поэтому мало берем. Ельшат торгує кавунами вже 5 років. Ділиться, цього року ціни кусаються, тож покупців небагато. Раніше переміни, да, 80% люди покупають, а зараз 40%. Ну, половину, много, говорить дорого. Ну, не може, 30 гривень купити арбуз. На центральному ринку за кіло соковитої ягоди доведеться віддати в середньому 30 гривень. Один кавун важить до 10 кілограмів. 220. В магазині баштанні трошки дорожче. Та поціновувачів це не лякає, бо тягнути додому ближче. Я рядом мешкаю і мені зручно в цей магазин заходити. І кавуна хочу прикупити, як кажуть. Нинішня ціна на кавуни рекордна за останні 10 років. Причому розраховувати на подешевшення не варто, кажуть фахівці. Ми звикли, коли в нас настає літо, щоб з Херсонщини навезуть нам кавунів, цілі гори ми купуємо і насолоджуємося. Такого цього року не буде. Можливо, якщо ми скажемо, що це відсотків 20 буде зниження ціни, це дуже суттєво для гуртових продажів. Споживач зовсім не зрадіє такому рівню цін, коли замість 30 гуртової ціни йому там будуть оголошувати 24. В мережі це може бути 30 і вище гривень за кілограм. Кавун. Що приходить на думку? Літо, спека та нітрати. Вітчизняні фахівці відзначають, нітратів у кавунах можна не боятися. Вони там є нормою для таких ягід. Тим більше природну продукцію зазвичай перевіряють, перш ніж дозволити їй потрапити до покупців. Та якщо все ж таки боїтеся отруїтися? Бажано мити плоди перед тим, як вживати. І звісно, що в м'якоті плода найменша кількість нітратів, тому краще їсти саме м'якість без вигризання шкоринки. Якщо ви будете притримуватися цих рекомендацій, то загроза нітратів вам не страшна. І все ж таки нітрати – це не зовсім погано. Головне, щоб їх було не забагато. Для цього треба не перевищувати норму у 8 грамів. При попаданні в організм нітрати та производні азотні кислоти окисляються і діють на еритроцити, тобто на перенос кислорода внутрі організму. І вони викликають так називаємо медгемоглобін імію. Тобто це відбувається отравлення організму медгемоглобінообразователем, тобто за счет нітрату. Може супроводжуватися тошнота, багатократна рвота, діарея. Якщо доза там небольша, то в принципі проходить якби без наслідків. Лікарі радять, розрізаний кавун треба їсти одразу, бо при тривалому зберіганні відкрита ягода може принести шкоди. Велика кількість цукрів і води сприяє тому, що кавун швидко псується, дуже швидко. І харчові отруєння при вживанні кавунів вже розрізаних, які неправильно зберігалися не у холодильнику, це дуже часте явище. Тому будьте обережні, в жодному разі не можна купувати кавун вже розрізаний. Тільки цілі плоди без дефектів. Мити ретельно, потім розрізати і зберігати у холодильнику. Та пам'ятайте, переїдати не варто. Вживайте кавуни помірно, окремо від іншої їжі. А відтак кількість глюкози у крові зростатиме не різко. Бо попри те, що цукру у кавунах небагато, якщо з'їсти кілограм червоної м'якоті одразу, плюс 60 грамів цукру миттєво вам гарантовані. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Дві веслярки із Дніпропетровщини стали призерками чемпіонату Європи. Змагання проходили в Німеччині. За перемогу там боролися спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату. Про це повідомляє прес-служба Національного комітету спорту інвалідів України. Наша Світлана Богославська завоювала перше місце, а Анна Шеремет виборола бронзу. Зазначимо, національна паралімпійська збірна з паравеслування із 4 спортсменів здобула повний комплект нагород та стала першою серед 11 країн-учасниць. Усі 3 медалі
дисципліни, у яких наші спортсмени брали участь, включені до програми Паралімпійських ігор 2024. Боротимуться за перемогу у воді та на суші. У Дніпрі пройде благодійний турнір з акватлону. 3 та 4 вересня професіонали та любителі змагатимуться за звання кращого, а ще збиратимуть кошти для ЗСУ. Випробовуватимуть свої сили у акватлоні, бігу та плавання. Щоб зареєструватися, спортсменам потрібно зробити невеликий донат від 300 гривень. Кошти передадуть благодійному фонду і витратять на обладнання та екіпірування для наших захисників. Загалом організатори планують зібрати 300 тисяч гривень. Відтак, спортивні поєдинки сьогодні не тільки загартовують дух, але й наближають нас до перемоги. Це буде дистанції 1 та 3 кілометри плавання вокруг острову. Та на наступний день, у неділю, на стадіоні буде бігові дистанції. Це 1, 5 та 10 кілометрів. Так можливо і приймати участь як і в акватлоні, так і роздільно кожної дистанції у плаванні та у бігу. І це була остання інформація на цю годину. Продовжуємо і далі наближати нашу перемогу. Кожен на своєму фронті. Бережіть себе. До зустрічі у наступному випуску новин на відкритому.